життя напоготові. Що означатиме запровадження надзвичайного стану в Україні для кожного з нас і чим він відрізняється від воєнного? Лінія вогню по всій довжині фронту на Донбасі, гримить артилерія та гради, гинуть люди, палають будинки. Чим відповідають наші військові? Знову в армії. ЗСУ поповнять 36 тисяч резервістів. Скільки призвали загалом, що їм треба знати і які завдання вони виконуватимуть? Ніхто не пересидить у стороні. Дмитро Кулеба із трибуни ООН закликав світ використати останній шанс зупинити Росію. Які слова підібрав і чи почули? Після потоку Німеччина визначається, як жити без російського газу. Чому питання настільки проблемне і за що Меркель тепер називають беззубою? Вітаю, Києві 20. В ефірі подробиці і про головні події цього дня розкажуть мої колеги у студії Наталія Білашева. Запровадження надзвичайного стану та внесення змін до державного бюджету. Ці питання зараз на розгляді депутатів. У ці хвилини триває засідання Верховної Ради. І на Грушевського прибуває наша Анна Каменєва. Вона з нами на прямому зв'язку. Аню, добрий вечір. Розкажи, що депутати вже ухвалили і чи підтримали указ президента про запровадження надзвичайного стану? Вітаю, Наталю. Такого насиченого дня, а тим більше вечора, у народних депутатів не було давно. Зібралися позачергово або виділити 23 мільярди гривень додатково на наше військо. За це рішення в цілому проголосували конституційною більшістю. І тут же на засіданні доручили спікеру невідкладно його підписати і відправити на підпис президенту, аби вже завтра, післязавтра цей закон вступив у дію. Ці гроші від перевиконання бюджету і в основному підуть на підвищення зарплат, приміром, 16 мільярдів. Це буде виділятися на Міноборони, 6 на прикордонників та нацгвардійців. Також нардепи вже ухвалили рішення про безперервну роботу парламенту під час в режимі надзвичайного стану. Що про що це саме йдеться? Що депутати залишаються в Києві, працюватимуть і в сесійній залі, і в комітетах, і за потреби оперативно збиратимуться на засідання. І якщо ці два рішення народні депутати ухвалили більшістю і підтримували, то з із введенням надзвичайного стану не все так просто. Нардепи підтримують сам правовий режим, утім, норми, виписані в самому указі, і обмеження не підтримують. Умовно не було зрозуміло, чому у нас обмежується інформаційна кампанія, інформаційний простір. От зараз, якщо б залишився той указ, мої коментарі могли б бути трактовані як там підривання національної безпеки, таке інше. Друге, це питання щодо діяльності партії, умовно зібрання політичної діяльності. Третє, це вилучення зброї у цивільного населення. В пункті проведення особистого догляду, так, речей, транспортних засобів, багажу, вантажів, службових приміщень наполягали на вилучення житла громадян. Окремий пункт стосувався діяльності засобів масової інформації і намагання через указ просунути норму, якою можна було б закрити будь-який засіб масової інформації. Крім того, всі фракції зробили застереження щодо пункту можливості закриття і заборони діяльності політичних партій і громадських організацій. Саме через це засідання, на якому мали б запровадити надзвичайний стан по всій країні, переносилося сьогодні кілька разів і досі не розпочалося. Зараз у депутатів перерва. Фракції навіть написали листа президенту, в якому просять змінити сам указ. В іншому випадку, кажуть, голосувати за введення надзвичайного стану не будуть. Фінального тексту в очі ніхто не бачив, і через це депутати самі плутаються і навіть не знають, які ж обмеження будуть в цьому документі. Наприклад, слуга народу Федір Веніславський сказав нам, що начебто буде обмеження на виїзд за кордон. З території України може бути введено певні особливості виїзду. Про що мова йде? Мова йде про те, що військовозобов'язаним призовникам залишається без згоди центрів комплектування залишати територію або змінювати територію свого місця проживання. Тобто за кордон їм також відповідно буде заборонено виїзд. Це вже буде здійснюватися військовим командуванням Державної служби безпеки України, Державної прикордонної служби.
Хоча в самому тексті указу цього обмеження немає, принаймні той проект, який опублікований на сайті парламенту. Тож фінальний текст документу ми вже, власне, почуємо на самому засіданні, а от коли воно починається, прогнози різні, утім усі депутати переконують, готові чекати навіть усю ніч. Ну і не обійшлося сьогодні без мінування. Десь по обіді повідомили, що будівлю парламенту начебто замінували. Депутатів тут в цей період не було, вони були на засіданнях комітету, тут в основному були представники ЗМІ. Нас не евакуйовували, але ми бачили, як охорона, рятувальники і кінолог із собакою перевіряли приміщення. Зрештою, виявилося, що це повідомлення фейкове. Ну і ми залишаємося в кулуарах парламенту, і як і щойно буде рішення про введення надзвичайного стану ухвалене, ми повідомимо. Наталю. Дякую, Аню. Анна Камінова із засідання парламенту, яке ще триває у ці хвилини. І цьому засіданню депутатів за впровадження надзвичайного стану передувало засідання Радбезу. Його сьогодні скликали зранку. І після нього секретар РНБО Олексій Данілов пояснив, що означатиме запровадження такого стану. Тож, як ми з вами житимемо, нам готова розповісти Ірина Розова. Кошмарити нікого не будуть, а комендантську годину введуть у разі необхідності. Рішення про введення надзвичайного стану очільник РНБО Олексій Данілов оголосив по обіді. Одразу після брифінгу він поїхав до Верховної Ради, де депутати мають проголосувати за режим протягом 2 діб. Надзвичайний стан вводять на всі території України, окрім Донецької та Луганської областей. Там діє окремий правовий режим через проведення операції об'єднаних сил. Там надзвичайний стан не вводиться, на превеликий жаль, він там введений вже доволі давно, починаючи з 2014 року. На решті території, ще раз наголошую, в залежності від тих питань, від тих загроз, які можуть виникати на тих чи інших територіях, буде чи то більш посилений, чи то більш послаблений надзвичайний стан. Мова йде саме про прикордонні території, мова йде про ті території, там, де на сьогоднішній день ми маємо кордон з Російською Федерацією, маємо кордон з країною Білорусь. Ви знаєте, що там відбувається навчання, там відбувається пересування їх військових, техніки. Що означає надзвичайний стан? Сам Олексій Данілов пояснив, це посилена охорона громадського порядку, об'єктів, що забезпечують життєдіяльність населення та народного господарства. Не виключено обмеження руху транспорту та додаткового огляду автівок. У будь-кого правоохоронці можуть перевіряти документи. Усе це зробили задля того, аби запобігти внутрішній дестабілізації. На нашому житті він майже ніяк не може відображатися радикально. Зараз вже лунають, там є певний перелік речей, які є в цьому законі про введення надзвичайний стан. Я хочу сказати, що буде максимально коректно відпрацьовуватися вся ситуація, але в разі необхідності відповідні органи будуть діяти відповідно до чинного законодавства. Термін введення надзвичайного стану 30 днів. Президент може продовжити цей термін ще на місяць. Мобілізація поки що не оголошена, наголосив Данілов. Але у разі необхідності таке рішення може бути прийнято. Питання введення військового стану на порядку денному поки немає. Утім, засідання РНБО поки не закривають. Ірина Розова, Геннадій Анікінко, подробиці, телеканал «Інтер». Оперативно та без погодження із парламентом Верховна Рада дозволила Кабміну швидко виділяти гроші з бюджету на потреби армії. І це рішення депутати ухвалили напрочуд швидко та одностайно. А ще нардепи, хоч і вже не так монолітно, але затвердили санкції проти російських політиків, які визнали незалежність так званих ЛДНР. Також у першому читанні ухвалили законопроект про застосування та обіг вогнепальної зброї серед населення. Більше про сьогоднішнє парламентське рішення розкаже Яна Танчак. Такої злагодженості в парламенті не бачили давно. І монобільшість, і опозиція фактично одностайно і без обговорень дають дозвіл Кабміну розпоряджатися всіма грошима. Без погодження з Верховною Радою. За 347 рішення прийнято. Це так званий бюджет воєнного періоду. Його запровадили на 3 місяці. Ці 100% казначейського рахунку, це всі 100% доходів бюджету знаходяться в розпорядженні уряду. І уряд може розпоряджатися і ту суму, яка потрібна на оборону, на армію, виділяти за рішенням уряду. Одразу після голосування документ завізував спікер. Тепер чекають підпису президента, а в Кабміні вже розповіли, на що хочуть спрямувати гроші. Збільшимо кошти на зарплати військових, збільшимо фінансування територіальної оборони,
Збільшимо програми розвитку та розробки сучасного озброєння. Українська армія готова в будь-який момент давати відсіч ворогу. Наші збройні сили сильні і забезпечені всім необхідним. На армію сподівайся, але й сам не схиб. Депутати дали зелене світло вогнепальні зброї для населення. Щоправда, поки що документ проголосували лише в першому читанні. Що ж у ньому? В країні мають створити єдиний реєстр власників і визначити, хто й чим може володіти. Чи дозволяти короткі стволи, зокрема пістолети та револьвери, депутати ще не визначилися. Згідно з проєктом, наразі на них можуть претендувати спортсмени і ті, чия діяльність пов'язана з ризиком. Для решти – довгоствольна зброя. Дозвіл на неї можуть отримати лише повнолітні, чисті перед законом та психічно здорові люди. Наявність у людей зареєстрованої вогнепальної зброї надає можливість захищати себе, своїх близьких, своїх рідних. Якщо це у людини у власності є нежитлове приміщення, офіс, де на нього нападуть, він завжди зможе захистити себе, своїх працівників, своїх близьких і рідних за допомогою зареєстрованої вогнепальної зброї. Не можна. На вулиці ходити не можна. Та це лише перше читання. Документи з поправками розглядатимуть пізніше. І голосувати за нього готові не всі. Ми не підтримуємо цей законопроект, тому що сьогодні і так багато дуже зброї на руках у людей. І якщо це буде ще легалізація, то це може привести до непередбачуваних наслідків. Дуже був такий психоз в суспільстві. Люди під стресом. І як вони зможуть використовувати цю зброю в побуті, ніхто не може сказати. Звернулася Верховна Рада сьогодні і до РНБО, щоб та затвердила санкції проти депутатів Держдуми та російських політиків і чиновників, причетних до визнання псевдореспублік. У санкційному списку 351 людина. Їм мають заборонити будь-яку торгівлю з Україною, в'їзд до нашої держави та заблокувати активи. Зробити це закликають і міжнародних партнерів. Чому санкції проти кожного депутата Державної Думи важливі? Тому що ці люди мають бути нев'язними до цивілізованого світу. От нехай там от на своїх болотах і сидять до тих пір, поки не навчаться шанувати територіальну цілісність і суверенітет України. Українські санкції мають діяти впродовж 10 років. Яна Танчак, Анна Каменєва, Вадим Ревун, Володимир Самченко. Подробиці телеканал Інтер. Про санкції, якими карають Росію інші країни, ми розкажемо далі у випуску, а зараз про те, що відбувається зараз на наших кордонах, а до них Федерація і далі перекидає війська. Так, до Чорного та Азовського морів зігнали майже весь флот. Йдеться про 46 бойових кораблів, повідомляє Центр оборонних стратегій. Стягують солдатів і техніку із боку Білорусі. Про це свідчать нові супутникові знімки, які оприлюднили американці. На них видно, що біля українського кордону з'явилися десятки військових наметів та автівок. А до гарнізону на заході Федерації додали новий польовий шпиталь. Окрім того, супутники зафіксували біля наших рубежів транспортери для танків та артилерії. А СБУ бачить активні маневри армії на межі із Харківською областю. Бачимо активне маневрування та пересування військ Російської Федерації вздовж наших кордонів. За отриманою нами інформацією, саме найкраща їхня тактична група нараховує лише 70% справної техніки. 30% техніки несправна. Ми бачимо щоденне зниження морально-психологічного показника в російських військах. Бачимо нестачу їжі. Знаємо і бачимо, що російські війська закупили 45 тисяч целофанових пакетів для перевезення трупів. Разом з тим, я думаю, що це той мінімум. По старинній русській традиції вони їх будуть закапувати просто серед поля або в цих безіменних гробах. Тому бачимо, що дуже все неоднозначно. З огляду на цю ситуацію, Україна запровадила обмеження у прикордонних регіонах. У тих, що межують із Росією, Білоруссю і тимчасово окупованими територіями. Це означає, що тепер уночі людям заборонено перебувати на територіях біля кордонів і виходити там на воду на будь-яких човнах. А ще їхати до рубежів дорогами, яких немає у реєстрі шляхів, можна лише військовим та сільгоспмашинам.
На фронті знову втрати. Станом на 17-ту годину маємо одного загиблого. Ще один боєць поранений. Із майже 60 обстрілів 54 із забороненої зброї, градів, вогнеметів і бронетехніки. Однією із найгарячіших точок залишається Щастя на околицях окупованого Луганська. І там залпи градів лунають по кілька разів на день. Так каже наш військовий кореспондент Станіслав Кухарчук і його репортаж. Дивіться далі. Ось так вже третю добу луганські рятувальники гасять пожежі після обстрілів. Сьогодні вночі окупанти з градів накрили щонайменше 4 населених пункти. У Муратовому через попадання реактивного снаряду спалахнув будинок. Лише дивом обійшлося без жертв. Із слів заявника було написано на те, що якби сюди прилетів снаряд і попав у крышу будинку. Під вогнем ворога палає вся лінія фронту. Гуркіт від розривів не стихає ні вдень, ні вночі. Найбільше потерпає місто Щастя. Там ворожа артилерія повністю вивела з ладу Луганську ТЕС. Наслідки нальоту катастрофічні. Місто залишилося без тепла, води та частково електрики. Ледве стихають вибухи. Місцеві жителі чергами йдуть до колонок, аби хоч якось поповнити запаси води. Тепла нема. Так, ходимо по воду на колонку, хоч щось є. Ну, от став, не умувавшись, води нема. Треба ж сім'ї щось принести. Це через те, що ТЕС розбили, так? Так, там теж ні тепла, ні світла. Ранкова тиша поблизу Щастя закінчується, ледве сонце розвіює туман. Найнебезпечніше на позиціях. Ворог не дає нашим військовим навіть перепочити. Давай туди, швидко наверх. Все наверх. Третій день підрозділ Андрія накриває ствольна артилерія та важкі міномети. В перерві між нальотами воїн поспішає набрати рідних і сповістити, що з ним все гаразд. Погода отлічно, сонечко. Я сьогодні навіть спав 5 часов. Вчора за 4 дні борщ поїли. Жидке перший раз. Ну то, що я не митий, не бритий, це таке. Слава Україні! Вхід регулярної російської армії на територію ОРДЛО наші вояки навіть вітають. Кажуть, нарешті ворог хоча б насмілився розкрити себе. А зустріти його просування в українського війська є чим. Передане союзниками новітнє озброєння уже на позиціях. Готові до цього, тому що ми ведемо бойові дії з російськими військами вже на протязі 8-го року. Те, що вони не будуть приховуватись вже. Сильно суті не міняє. Регулярні війська, ЧВК Вагнера, кадировці, без різниці. Вони прийшли на нашу землю, вони окупанти. З кожною годиною ситуація на фронті стає дедалі напруженішою. Під вогнем ворожої артилерії тут опинились навіть ті місця, які ще тиждень тому були абсолютно безпечними. Дорогою Щастя просто на трасі наша група потрапила під обстріл градів. Станіслав Кухарчук, Сергій Дубінін, Ігор Щепет, подробиці, телеканал «Інтер», Луганщина. Не плутати із мобілізацією. У Міністерстві оборони роз'яснили, що означає наказ президента про призов резервістів. Він триватиме тиждень, починаючи від сьогодні. Залучатимуть лише тих, хто вже пройшов службу, зарахований до оперативного резерву та має військову спеціальність. Загалом це буде не більш ніж 46 тисяч громадян. По 5 тисяч відправлять до Нацгвардії та прикордонників, решту – до Збройних сил. Термін їхньої служби не може перевищувати одного року. Одні резервісти – це добровольці, які підписали контракт, інші, які відслужили службу, перебувають в запасі, але зараховані до оперативного резерву. І ті, і інші викликаються на службу через військові частини. Паралельно йде їхнє оповіщення, збір і поставка через територіальні центри комплектування і соціальної підтримки. Звертаюся ще раз до резервістів. Панове і пані, будь ласка, не очікуючи виклику з військового комісаріата, прибувайте до територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Польща може припинити видавати візи росіянам на додаток до інших санкцій. Про це заявив польський президент Анджей Дуда. Він разом із литовським лідером Гітаносом Наусєдою зустрівся із Зеленським у Києві. Про результати та атмосферу цих перемов розкаже Тетяна Бобрик.
Засудження дій Росії та невизнання псевдореспублік. Литва та Польща однозначно на боці України і сприймає нас як кандидата на вступ до Євросоюзу. Про це сьогодні Володимира Зеленського особисто запевнили його європейські колеги. Вони зустрічалися у Києві. Луганськ і Донецьк є і завжди будуть частиною України. Литва не визнає жодних спроб підірвати територіальну цілісність України. Так само не визнає незаконної анексії Криму. Ми будемо стояти пліч-опліч із братньою державою, братнім народом та допомагатимемо усім, чим зможемо. Браття, Литва з вами. Слава Україні! Топтанням міжнародного права назвав дії Росії і президент Польщі Анджей Дуда. Каже, ситуація з Україною – це загроза для всієї Європи. Дії Росії викликають у нас сильне занепокоєння, адже це загроза не лише для України, а й для всього нашого регіону. Зокрема, східного флангу НАТО і всього Європейського Союзу. Боротьба точиться не лише за суверенітет України, а й за архітектуру світу загалом. А про це повинні дбати ми всі. Польща рішуче засуджує рішення президента Путіна визнати так звані Донецьку і Луганську республіки. Це агресивний крок, який є черговим топтанням міжнародного права. Україна вдячна за санкційну підтримку та військову допомогу, каже Зеленський. І запевняє, має чіткий план на випадок подальшої ескалації ситуації. Польща і Литва – партнери, які підтримують Україну і словом, і своїми справами. Ми цінуємо важливий внесок наших польських і литовських друзів у підвищення оборонних спроможностей нашої держави. Прогнозувати, що може бути, які кроки можуть бути від Російської Федерації, від сепаратистів, від особистих рішень президента Російської Федерації, я не можу сказати. Але я без прогнозів чітко знаю, як буде діяти наша армія. Я прошу вибачення, ці чіткі кроки нашої армії щодо обороноздатності і захисту нашої держави буде знати тільки я і наша армія. Тетяна Бобрик, Олег Невідомський. Подробиці телеканал «Інтер». В ООН про агресію кілька годин тому говорив український міністр закордонних справ. Триває його візит до Сполучених Штатів. Напередодні були зустрічі з держсекретарем Блінкеном і з президентом Байденом. І сьогодні ж позицію України Кулеба висловив із головної трибуни світу. Усі подробиці знає Дмитро Анопченко. Він зараз у штаб-квартирі Організації Об'єднаних Націй. Вітаю, Дмитре, розкажи нам, як усе було. Наташа, ну завжди ООН намагалася бути максимально дипломатичною і стриманою у формулюваннях, але сьогодні якраз день, коли всі і все називали саме своїми іменами. А пункт порядку денного Генеральної асамблеї називався «Ситуація на тимчасово окупованих територіях України». І так в ООН це все влаштовано, що, мені здається, десь за півроку планували це обговорення, але тоді планували говорити про Крим і Донбас, ну а зараз, в світлі останніх подій, все це набуло особливого значення. Ми бачили сьогодні своїми очима, глядачі зараз просто побачать на екрані, як збиралися учасники засідання, всі перші особи, всі представники країн, ну, зокрема, однією з перших прийшла посол Сполучених Штатів при ООН Лінда Томас Грінфілд. Якщо ви побачите, то місця, передбачені для Росії, майже порожні. Одна лише людина, один чоловік. Мені сказали, що це технічний працівник. Саме тому, зважаючи на важливість того, що відбувається, виступав сьогодні, відкривав засідання Генасамблеї генеральний секретар, був дуже відвертим, настільки, що його навіть жорстко розкритикувала Росія. Ну, і що стосується виступу українського міністра Кулеби, то говорив він про те, що на Росію треба тиснути, Росію треба зупинити. Я ще процитую, міністр каже, ще залишається можливість, що дипломатія врятує світ. І попереджає, цей тиждень практично останнє вікно можливостей. Ну і далі, послухайте, пряма мова. Початок широкомасштабної війни в Україні означатиме кінець світового порядку, такого, яким ми його знаємо. Якщо Росія зараз не отримує жорсткої, швидкої та рішучої відсічі, це означатиме повне банкрутство міжнародної системи безпеки та міжнародних інституцій, завдання яких – підтримувати лад у світі. Путін не зупиниться на Україні. Якщо постійний член Радбезу успішно порушить усі правила, його приклад надихне й інших – знайдуться послідовники.
На що Україна зараз робить ставку, так це на новий переговорний формат. Всім зрозуміло, що нормандська четвірка за нинішніх умов навряд чи не тільки зможе про щось домовитися, а навіть і зібратися навряд чи зможе. І саме тому Україна про це щиро сьогодні сказали. Тут в ООН пропонує формат, коли за одним столом зберуться лідери п'ятірки країн постійних членів Ради безпеки ООН, а ще Україна, Німеччина і Туреччина. Ну а ще Україна дуже сподівається на санкції і не на якісь примарні, коли які колись будуть, коли станеться черговий спалах агресії. Обмеження потрібні просто зараз, каже міністр. Ось послухайте. Партнери не повинні чекати, доки російські ракети впадуть на українську землю чи російські літаки перетнуть наш повітряний простір, аби запровадити новий пакет санкцій. Покарання мають сенс лише коли стримують Росію від подальших дій. Тому час для нової хвилі санкцій настав. Ми опинились у дуже динамічній ситуації. Кожен день має значення. Якщо вже говорити про те, що відбувається тут, у Сполучених Штатах, маю сказати про те, що напередодні було у Вашингтоні зустрічі українського міністра із міністром оборони Сполучених Штатів і із держсекретарем Блінкеном планувалося заздалегідь, але з дипломатичних джерел я дізнався, що це була саме ініціатива команди Байдена, що Кулебу запросили до Білого Дому, що він зустрічався із Джо Байденом, і американці вважають, що це такий прямий, чіткий, прозорий сигнал, сигнал підтримки. Ну і тут в кулуарах ООН я запитав українського міністра, ну а що йому говорили, що йому пообіцяли, які слова пролунали від Блінкена і Байдена. І ось послухайте відповідь. Сполучені Штати стоятимуть на боці України, щоб не сталося. США надаватимуть Україні зброю для оборони та посилення нашої обороноздатності та безпеки. Звичайно, ми будемо щасливі, якщо нам не знадобиться використовувати її в боях. Ми прагнемо миру. Однак, якщо Росія нападе, ми маємо бути оснащені для відсічі. Санкції з боку США будуть ще більшими, потужнішими та боліснішими. Дуже давно дискусія на Генасамблеї не була настільки емоційною, дуже войовниче вела себе Росія, але головне, що всі почули, і це саме по собі важливо, це беззаперечна підтримка України. Студія. Дякую тобі, Діма. Це був наш спецкор Дмитро Анопченко з Нью-Йорка, де він стежить за візитом Дмитра Кулеби до Сполучених Штатів. Яка для України ціна війни, що навіть не розпочалася? Чи зупинять європейські та американські санкції Путіна? Про це зараз пишуть всі західні СМІ. Докладніше про те, як саме аналізують ситуацію, нам розкаже Олена Абрамович. Найбільша загроза для Кремля в Україні – це західні ідеї, а не зброя. І з таким заголовком вийшла колонка від аналітика Едварда Лукаса у британській газеті «The Times». Рух України до свободи, законності і стабільності підриває легітимність російського режиму, пише автор. У той же час Захід не зміг продемонструвати дипломатичної сили і програв цей бій. Кремль зумів блискуче замаскувати свої наміри. Люди, які ухвалюють рішення на Заході, введені в оману своїми розвідками. Вони зосередилися хоч і на жахливій, але все ж таки малоймовірній перспективі прямого вторгнення та взяття Києва. Тепер Путін може відкрито принижувати та висміювати західну розвідку за оголошені дати війни, підсумовує автор. Оскільки обійшлася Україні повномасштабна війна, що не розпочалася, порахували журналісти The Economist. За їхніми даними, із 14 по 20 роки бойові дії на Донбасі завдали збитків країні на 280 мільярдів доларів. Проте останні місяці з постійними анонсами США щодо неминучої війни найболючіші для економіки. Це додаткові 4-5 мільярдів доларів щомісяця. Відтік інвестицій, вихід із країни бізнесу. Що довше затягнеться криза, то важчими будуть наслідки. Контракти та інвестиції, які зараз тимчасово зупинені, будуть відкладені назавжди. Працівники через психологічну напруженість не зможуть або не захочуть виконувати свої службові обов'язки з колишньою ефективністю. Внутрішній попит скоротиться, оскільки жителі зберігатимуть гроші у страху перед майбутнім. Чи можуть санкції США та ЄС зупинити Путіна? Відповідь шукали журналісти New York Times. І вирішили, що ні. Бо відмовитися від російської нафти та газу Захід не може, а все решта – дрібниці. Росія винесла урок, отримавши санкції у 2014-му за анексію Криму. І підготувалася.
Російський уряд витратив роки, розбудовуючи бюджет і фінанси, щоб економіка країни могла протистояти майбутнім санкціям. Зусиллям уряду сприяли високі ринкові ціни на нафту і газ. Тепер федерація має низький зовнішній борг, і вона менше залежить від кредитів від іноземних організацій, ніж до 2014 року. І що найважливіше, валютні резерви країни становлять 631 мільярд доларів, а це четверті за величиною валютні резерви у світі. Стримати Росію міг би рішучий крок – негайне прийняття України до ЄС та НАТО, вважають оглядачі. Проте журналісти «Франс-24», розпитавши експертів, дійшли висновку, що західні лідери на це не наважаться. Тим часом до дії закликає українська діаспора. Пікети російського посольства та демонстрації відбулися в Брюсселі, Парижі, Берліні, Токіо, Торонто. Цього недостатньо. Росія – величезна країна, там стільки олігархів. Ні європейські, ні американські санкції не надто сильні. Вони кажуть, що оголосять найжорсткіші заходи, коли Росія атакує Київ. Але це треба робити до наступу. Росія зупиниться лише там, де ми її зупинимо. Якщо ми цього не зробимо, це буде як під час Першої та Другої світових воєн. Шестерні крутитимуться, Росія ростиме разом із цими завоюваннями. Хижак тільки міцнітиме, а людські жертви зростатимуть. З Брюсселя Олена Абрамович, Віталій Коваленко, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Українська медицина готова працювати в умовах надзвичайного стану та ескалації на Сході. У Мінохорондздоров'я зазначають, що всі лікарні оснащені аварійними генераторами. Подання електроенергії зараз у медзакладах формують запаси ліків і медичних засобів. Визначено певні переліки лікарень, які готові до реагування на надзвичайних ситуацій з певного характеру. Ми говоримо, є в нас і біологічні загрози, є і інші загрози, які можуть існувати. Тому ми знаємо, в яких закладах яку медичну допомогу надати. Кому хірургічного профілю, де інфекційні стаціонари, де терапевтичного профілю. У нас є запаси медичних виробів в лікарнях. Не панікувати через запровадження надзвичайного стану закликав киян мер міста Віталій Кличко. Каже, це лише запобіжний захід заради безпеки жителів та роботи об'єктів критичної інфраструктури. За його словами, рішення про конкретні заходи у місті ухвалять сьогодні. Усі необхідні рішення та заходи по провадженню надзвичайного стану в столиці ухвалить оперативний штаб міста Києва. Всю інформацію ми будемо оприлюднювати оперативно на офіційних ресурсах міської влади. Закликаю довіряти інформації тільки з офіційних джерел, бо сьогодні багато спекуляцій і маніпуляцій, щоб підірвати стабільну ситуацію в країні. Це теж частина війни Росії проти України. Не пауза на сертифікацію, а остаточна зупинка. Офіційний Берлін не відкидає, що другий північний потік може ніколи не запрацювати. І нарешті визнає, що його взагалі не варто було будувати. А експерти критикують Ангелу Меркель за фатальні помилки. Про кардинальну зміну політичних настроїв у Німеччині розкаже Тетяна Логунова. Пауза, яка може затягнутися назавжди. Щойно канцлер Олаф Шольц оголосив про зупинку сертифікації другого потоку, постало логічне запитання, як надовго. Відповісти на нього спробував міністр економіки Роберт Габек. Представник партії «Зелені», що постійно виступала проти проєкту, заявив, його взагалі не варто було будувати. І додав, тепер його відомство заново перевірить, чи не загрожує газогін енергобезпеці Німеччини і Європи. Попередній уряд дійшов висновку, що запуск газогону не загрожуватиме енергобезпеці Німеччини. Але геополітична ситуація і ціни на ринках, які ми бачили протягом останніх місяців, спонукають нас до перегляду цієї оцінки. Як довго експерти аналізуватимуть ситуацію, міністр не уточнив. Натомість закликав німців готуватися до підвищення цін на газ. Якими вони будуть, уже підрахували в Москві. Канцлер ФРН Олаф Шольц доручив зупинити сертифікацію газопроводу «Північний потік-2». Ну що ж, ласкаво просимо до нового світу, в якому вже скоро європейці платитимуть 2000 євро за 1000 кубів газу. Більше 50% блакитного палива, яке імпортує Німеччина, надходить із Росії. Тож тепер німці активно шукають нові ринки. Ми маємо думати про майбутнє. Через скорочення внутрішнього виробництва, відмову від вугілля й атому, Німеччині
потрібно буде більше газу. Тому вже зараз ми повинні зрозуміти, де його брати. Не шукати газ, а переходити на альтернативні джерела енергії, закликають енергетичні експерти. Мовляв, споживання блакитного палива треба зводити до мінімуму. Тим часом експерти політичні згадали про колишню канцлерку Німеччини Ангелу Меркель, яка керувала країною 16 років. Тепер критикують за невдалу політику щодо Росії. Вона, на думку політологів, була надто беззубою та наївною. З такою оцінкою фактично погодився й багаторічний радник Меркель з питань зовнішньої політики Крістоф Хойсген, який незабаром очолить Мюнхенську конференцію з питань безпеки, визнав, уряд Меркель недооцінював жорстокості Володимира Путіна. Тетяна Логунова, Павло Лисенко, Німецьке бюро телеканалу «Інтер». Екстрений саміт лідерів Євросоюзу з приводу російської агресії проти України скликають у Брюсселі. Засідання відбудеться завтра ввечері, а наразі світ вже перебуває у режимі санкцій. Найсвіжіші з них від Японії, Канади та Австралії. Водночас є країни, які не хочуть псувати відносин із Москвою. Приміром, президент Туреччини заявив, що ладнає з Росією так само добре, як і з Україною, тому жодних санкцій він не планує. Від кого варто чекати на підтримку, а від кого ні, досліджувала Світлана Чернецька. Слідом за Великою Британією, Євросоюзом і США санкції запроваджують інші країни. Про перший пакет економічних обмежень щодо Росії оголосила Канада. Заборонені будь-які бізнес-відносини з так званими ЛДНР та будь-які фінансові операції із суверенним боргом Росії. Під санкції потрапили депутати, які голосували за визнання псевдореспублік, та два російських банки, що обслуговують уряд. Росія мусить відступити. Має зрозуміти, що для країни, яка застосовує силу, будуть наслідки. Грубе нехтування Росією незалежності суверенної нації є серйозною загрозою безпеці в регіоні та в усьому світі. Канада і наші союзники захищатимуть демократію. Санкції триватимуть, доки не відновиться територіальна цілісність України, запевнив прем'єр. А вже за кілька годин після його виступу в Києві розвантажили другий літак із канадською летальною військовою допомогою. На іншому кінці світу теж долучилися до санкцій. У Японії заборонили випускати російські облігації, окремим особам заморозять активи та не видаватимуть віз. Дії Росії, очевидно, шкодять суверенітету України та суперечать міжнародному праву. Ми наполегливо закликаємо Росію повернутися до дипломатичних дискусій, щоб вийти з глухого кута. Прем'єр країни наголосив, що в разі ескалації вживатимуть додаткових заходів покарання. Далі Австралія. Тут санкції запроваджують проти так званих республік. До чорного списку потрапляють ще 8 росіян та 5 банків. А на українців навпаки чекають поступки. Уряд пришвидшить розгляд візових заяв. Не може бути ані найменшого припущення, що хуліганові й бандитові слід іти на поступки в обмін на те, що він не перейде від погроз до насилля. Я ніколи не підтримав би таку політику миротворення, так само, як і австралійці. Прем'єр попередив про можливе повномасштабне вторгнення протягом наступних 24 годин, а дії Москви назвав неприйнятними. Щоправда, не всі країни світу поспішають засудити Росію. До прикладу, Китай формально не став ні на чий бік і нейтрально закликає сторони до стриманості. Ми віримо, що покарання ніколи не є фундаментальним та ефективним методом вирішення проблем. Китай завжди виступав проти усіх незаконних односторонніх санкцій. Історично Китай – це союзник Росії в протистоянні з Заходом, але принаймні у нинішній ситуації Пекін не підтримує Росії відкрито. Уникає гучних заяв також Індія. Вона надто залежна від постачання російської військової техніки. Так само, як і Венесуела, що вже заявила про абсолютну підтримку Путіна. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер». Наїхати в Росію або негайно покинути територію цієї держави. Вітчизняна МЗС закликає українців утриматися від поїздок до Федерації, адже посилення агресії може призвести до проблем із наданням там консульської допомоги. Спустили прапори. Росія оголосила про евакуацію своїх дипломатів. Тобто з України мають виїхати працівники усіх диппредставництв Федерації. В Одесі та Києві російські амбасади вже порожні. Я нагадаю, що напередодні Володимир Зеленський заявив, що не відкидає можливості розриву дипломатичних відносин. Але поки що рішення про це не ухвалене.
санкції підтримують, суверенітет України теж. В Угорщині офіційно спростували чутки, що країна нібито голосувала проти запровадження обмежень щодо Росії. А ще пояснили, що робитимуть угорські війська на кордоні з Україною у разі загострення ситуації. Усі відповіді дізналася наша Мар'яна Мартин. Підтримують Україну і пакет санкцій проти Російської Федерації. Посольство Угорщини та очільник МЗС країни запевнили Київ у своїй проукраїнській позиції. Ми, угорці, є центральноєвропейцями, і як європейці зацікавлені в збереженні миру та уникненні можливої війни. Позиція Угорщини зрозуміла, ми підтримуємо суверенітет і цілісність України, її безпеку, як це робили завжди. І наша відповідь не відрізняється від європейської, ніколи не відрізнялася. Водночас у ЗМІ вже шириться нова заява міністра оборони Угорщини. Уже найближчими днями їхні війська планують перемістити до кордону з Україною. Дійсно, міністр оборони Угорщини звернувся з такою заявою, що у разі збільшення ескалації на сході, у разі більш потужних військових дій, які можуть проводитися на сході України, таке рішення може бути прийнято, і певні військові формування і підрозділи в Угорщині будуть передислоковані ближче до кордону з Україною. Місія військових передусім гуманітарна. За потреби допомагатимуть біженцям, а ще мають запобігти проникненню збройних формувань на територію Угорщини. Бо, за словами очільника Міноборони, у разі загострення ситуації в Україні, воєнні дії територією сходу країни не обмежаться. Я вважаю, що не треба перебільшувати ось цю ситуацію. Вчора відбулося засідання КУН на рівні послів в Брюсселі, і воно відбулося. Тобто означає це, що Угорщина не скористалася на цей раз своїм правом вето. Що ж відбувається на рубежі України та Угорщини, їдемо перевірити. Українські прикордонники працюють у посиленому режимі, і ситуація там спокійна. Пункти пропуску працюють у штатному режимі. Як бачимо, що накопичення транспортних засобів на виїзд з України немає. Пасажиропотік такий самий, як і, до прикладу, цей же період минулого місяця. Водії, що повертаються з Угорщини, кажуть, жодних військових чи якоїсь незвичної метушні на кордоні немає. Нема там нікого, все спокійно. Все спокійно? Мирно і дружно. Ні, нема нікого, все там нормально. Незвичного напливу охочих залишити Україну теж немає. У черзі лише декілька машин. Водії кажуть, до ЄС їдуть у справах. Закази маю так. Туди і обратно. Зачем панікувати, а ти ще хуже буде. Тож спокійне Закарпаття зичить спокою всій Україні. Ми любимо Україну. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, подробиці, телеканал Інтер, Закарпатська область. На українсько-польському кордоні жодної паніки та ажіотажу, ніхто не тікає. Навіть навпаки, українці повертаються додому, аби у разі потреби стати на захист батьківщини. У цьому переконалася наша Сніжана Сидорук. Вона побувала у пункті пропуску Ягодин, який називають воротами у Західну Європу. У пункті пропуску Ягодин на виїзд з України очікують лише кілька машин, та ті переважно з волинською реєстрацією. Нема чар. Ви куди і за чим їдете? В Польщу по справах. Що буде, та буде. Ну, тікати з України? Ні, не буде. Та більшість подорожніх до ЄС їдуть на роботу. Богдан возить заробітчанці, кордон перетинає кілька разів на тиждень. Я надію, що війни не буде. Але якщо треба буде, беру автомат і пішов допереду. Я можу за кордон втікти, але сенс. Як вдома є своя хата. Виходить, по чому вона у нас? 65 за літру. 39 в Польщі. З повним багажником стратегічних запасів з Євросоюзу повертається Андрій Попов. Чоловік працював за кордоном півроку. Каже, як зачув тривожні новини про вторгнення в Україну, вирішив перервати роботу і негайно повернутися додому. В столиці на нього чекає дружина та трирічна донька. Я пропонував жені, давай я заберу тебе к собі. Вона говорить, ні, маму, папу не брошу. А я їх не брошу, тому, блін, коротше, у мене сльози починаються. Кордон у цьому місці пролягає через річку Західний Буг. Одна половина мосту українська, інша вже польська. Зазвичай на цьому переїзді у Європу стоять багато машин, які чекають оформлення по той чи інший бік рубежу. Та нині тут майже порожньо. Пункт пропуску з українського боку працює у звичному режимі, з обмежень лише карантинні. Ваші сертифікати? Дійсний.
Востаннє черги людей та автівок прикордонників в Ягодині бачили лише після новорічних свят, коли українці поверталися на роботу за кордон. В напрямку виїзду та в'їзду в Україну однаково близько 2000 слідує як на виїзд, так і на в'їзд території України. Будь-яких пожвавлень на виїзд території України у зв'язку з можливістю зовнішньої агресії наразі не спостерігаємо. Не панікують і самі подорожувальники. Анатолій приїхав із Харкова. Каже, за кордоном має справи на кілька днів і знову повернеться в рідне місто. Там мислі такого немає, ніхто об этом не думає. О, все спокійно, да. Тому що Кремль не нападе. У те, що в Україні почнеться широкомасштабна війна, українці тут під боком у НАТО вірити відмовляються. Хто вам предупредить, коли вторгатися буде? Ну це ж дітський лепет. Якщо вони хотіли напасти, напали б уже давно. Роботу треба робити, а не. Вони спеціально паніку роблять, економіку ложать. І все хорошо, да, щоб люди виїхали. Єдині, хто в Ягодині стоять у черзі, так це далекобійники. Рух ваговозів тут ні на мить не припинявся. Нині на пункті пропуску зо 200 вантажівок. І це, кажуть прикордонники, звична картина. Фури їдуть в обидва боки. Іноземці висловлюють свою підтримку Україні. А якщо буде війна, ну то поляці підуть за Україну. А українці, які повертаються додому, налаштовані рішуче. На кордоні просять не затримувати. Мені треба захищати свій дом. Мені треба захищати столицю. Ми не маємо права їх навіть метр пустити на нашу землю. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал Інтер, Волинська область. Ну і поки цивільних українців закликають підтримувати своє військо, самі військові з фронту підтримують тил. Просять вірити у Збройні Сили та обіцяють зробити все, аби зупинити ворога. Як би не було тут тяжко, на війні, але Збройні Сили України до кінця будуть відстоювати інтереси своєї країни, свого народу. Слава Україні! Героям слава! Такі у нас сьогодні новини. Спокою нам всім та рівноваги. Побачимось.